У цьому відео я зібрала для вас найсмачніші літні рецепти для аерогриля. Починаємо, звісно, з кабачка, його будемо нарізати кружечками, але, в принципі, за бажанням для цього рецепту його можна нарізати як і соломкою, і як вам взагалі більш подобається. Я спочатку нарізаю кружечками, але потім з них буду робити кільця. Для цього за допомогою насадки для кондитерського мішка я вирізаю серединку і ось що в нас виходить. Далі в окрему ємність беремо одне яйце, до нього додаємо трохи солі та перемішуємо. Далі підготуємо суху суміш для панірування. Змішуємо 2 столові ложки сухарів панко, 2 столові ложки тертого пармезану, зі спецій я додаю куркуму для кольору, сушений часник та сушену цибулю, усі по пів чайної ложки. Ну а тепер обвалюємо кожен шматочок кабачку спочатку у яйці, а потім у сухій паніровці. Все те саме повторюємо, поки у нас не закінчиться якийсь з інгредієнтів – паніровка або кабачки. Викладаємо у чашу аерогриля, її дно я трохи змастила олією, щоб вони не прилипли, і будемо їх випікати так 15 хвилин при температурі 200 градусів. Зверху додала трохи олії. І ось що в нас вийшло. Хрусткі ззовні, але м'які, смачні всередині. Напевно, це один з найсмачніших способів приготувати кабачок, бо з'їдаються вони просто миттєво, особливо з йогуртово-чесниковим соусом. Ну а ми далі будемо готувати баклажан. Взагалі це мій улюблений спосіб їх приготування. Цього літа готую його вже не вперше. Баклажан просто розрізаємо ось так навпіл вздовж. Посипаємо зверху сіллю та залишаємо так на декілька хвилин, щоб він випустив сік, який ми прибираємо за допомогою паперового рушника. Це робиться для того, щоб потім він не гірчив. Тепер на баклажанах робимо ось такі надрізи. Це вже для того, щоб він швидше пропікся. Спочатку посипаємо сухими спеціями. У мене це сушений часник, додам ще трохи паприки і італійські трави. Потім зверху додаю олію та добре розтираю спеції з олією, щоб вони потрапили навіть у розрізи. Кладу чашу аерогриля на 20 хвилин при 185 градусах. За цей час баклажани пропікуться, всередині стануть м'якими і ми розминаємо їх виделкою. Тепер зверху додаємо будь-який томатний соус. Це може бути домашня аджика, це може бути просто томатне пюре або навіть кетчуп, що вам більш подобається або є в наявності. Далі зверху викладаємо нарізаний скибочками томат та будь-який сир за смаком. Я зараз додаю терту моцарелу, до цього якось готувала просто з кружечками моцарели, теж було дуже смачно. Випікаємо ще 10 хвилин, поки сир не розтане. І ось така смачна страва з баклажану у нас готова. Друзі, якщо вам подобаються подібні рецепти, але не хочеться самостійно витрачати свій час на складання меню, ви можете придбати мої готові авторські меню. Наприклад, зараз діє знижка на раціон 21 день літо, він розрахований відповідно на 21 день, на калорійність 1350-1450 кілокалорій, тому ідеально підійде для схуднення. Але якщо ваша добова норма калорій більше, ви можете просто збільшити один з прийомів їжі або додати ще один перекус. З ним вам не потрібно буде витрачати свій час на пошук нових смачних рецептів, підрахунок харчової цінності страв, бо це вже зроблено до вас. У меню також є зручний список продуктів до кожного тижня. Посилання на мій сайт, де ви можете детальніше ознайомитися з меню, з цим або іншими, та придбати їх, залишаю у описі під відео. Для наступного рецепту візьмемо одне яйце, додаємо до нього трохи підсолоджувача, в мене це 1 столова ложка цукру, 110 грамів йогурту та перемішуємо. Тепер додаємо 1,5 столові ложки крохмалю та трохи розпушувача, приблизно 1/3 чайної ложки. У форму для випікання, яку трохи змащуємо олією, додаємо спочатку начинку, у мене це ягоди, та заливаємо цією сумішю.
Зовсім трохи перемішуємо та ставимо випікатися при температурі 175 градусів близько 15 хвилин. І ось така невелика запіканка на одну порцію у нас вийшла. За бажанням, звісно, можна збільшити кількість інгредієнтів. Ну а тепер, звісно ж, давайте запечемо перці та приготуємо з них дуже смачний салатик. Просто добре помиємо їх та викладаємо у чашу аерогриля. Розрізати їх не треба. Зверху я трохи змащую їх олією, хоча кажуть, що це взагалі не обов'язково. Ставлю їх випікатися при температурі 185 градусів на 25-30 хвилин. В процесі декілька разів можна їх перевернути, щоб вони не підрум'янилися тільки з одного боку. Далі я перекладаю їх у миску та накриваю харчовою плівкою або можна накрити пакетом. Залишаємо їх так мінімум на 20 хвилин або до повного охолодження. Це робиться для того, щоб з них потім легко можна було зняти шкірку. Поки у мене перці охолоджуються, я наріжу інші інгредієнти. Це у мене червона цибуля, її просто тонко нарізаю. Після того, як перці охолонуть, з них дуже легко можна зняти шкірку, вона буквально сама відходить від м'якоті, а нам потрібна тільки м'якоть від них. Серединку також обережно видаляємо, так само як і насіння. І тепер, коли вже в нас є м'якость запечених перців, нарізаємо її невеликими шматочками. Хоч у мене було цілих 5 перців, салату цього вистачає на 2 порції. Він дуже смачний, тому будьте до цього готові. Також нам для нього знадобиться зелень, я додаю кінзу, але якщо не любите, можна використовувати щось інше. Дрібно нарізаю, додаю разом із цибулею. Також сюди у нас йде сир фета, його нарізаю невеликими шматочками та додаю до овочів. Ну і заправляємо салатик, додаємо сіль, оливкову олію за смаком, а також трохи я додаю бальзамічного оцту. Салатик дуже смачний та доповнить будь-яку м'ясну або рибну страву. Для наступного рецепту нам знадобиться куряче філе, його я просто нарізаю невеликими шматочками. Головна особливість цього рецепту, що буквально за 20 хвилин можна приготувати собі корисну легку вечерю. До філе додаємо трохи солі, трохи олії, також я додаю 1 столову ложку аджики, можна використовувати будь-які інші спеції на ваш смак. Добре перемішую та залишу так буквально на 5 хвилин, поки підготую інші інгредієнти. Тут у мене стручкова квасоля, її я відрізаю краї, заздалегідь відварювати її не треба, можна взяти прямо сиру. Також беру грибочки, до них просто додаю сіль та спеції, сушений чесник, молотий перець та італійські трави. Трохи олії та перемішую. Можна взагалі змішати разом гриби та стручкову квасолю, бо до неї я буду додавати все те саме. Сіль, сушений чесник, молотий перець та італійські трави. І, звісно ж, трохи олії. Перемішуємо та викладаємо це все у чашу аерогриля. Я сітку прибираю, бо так, мені здається, саме цей рецепт приготується краще. Ставлю на 15 хвилин при температурі 185 градусів. І цього часу буде достатньо, щоб все приготувалося, так як м'ясо ми нарізали дрібними шматочками. В процесі можна один раз перемішати. Курка виходить соковитою, а овочі ароматними та смачними. Друзі, на сьогодні це все. Сподіваюся, що відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, буду чекати на ваші вподобайки та коментарі внизу. А також не забувайте підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну а з вами була Оля, зустрінемося у наступних відео.